Доброго ранку вам ще раз, наші дорогі телеглядачі. Поговорили ми сьогодні вже з попереднім гостем про рецепт довголіття, і він нам сказав, що найважливіше – це правильне харчування. А наші наступні гості знають про все про корисну та здорову їжу, адже вони працюють в гастрономії. Це автор гастрономічного блогу «Клуб Добрий смак» та організатор гастрономічного проєкту «13 шефів Івано-Франківську» Андрій Горбань та учасник львівського проєкту «Шеф-кухар» Ярослав Гуменюк. Доброго ранку вам! Добрий ранок! Доброго ранку! Ми вже спілкувалися про ваш проєкт в нашій ранковій програмі буквально десь місяці-два тому. Так. Ми розповідали про те, що він стартуватиме в Івано-Франківську. Я би хотіла, щоб ти, Андрій, ще раз нагадав нашим глядачам, що ж це такий проєкт, і розказав вже більш детально про це. Добре, з задоволенням. Проєкт вже успішно стартував, про що я радий оголосити. На сьогоднішній день у нас вже відбувається четверта вечеря. Три вечері успішно відбулися в Івано-Франківську. Два слова про проєкт. Це гастрономічний проєкт, який об'єднує шеф-кухарів міста, які з цілею обміну досвідом збираються на спільні вечері. Протягом року один з них приймає інших колег в себе в ресторані на вечерю, на яку він готує від себе сет з 5 страв, в які він вкладає всі свої кулінарні знання, досвід, філософію кухні і намагається здивувати своїх колег своїм вмінням. І одночасно відбувається спілкування, обмін думками і оцінювання цього шеф-кухаря його колегами, тобто ставляться бали. І так протягом року почергово від одного ресторану до іншого переходить така вечеря. І в кінці року ми визначаємо, які вечері були найбільш гастрономічними за кількістю голосів, які протягом року. На вечерях присутні представники медіа. Ми дуже маємо багато партнерів в Франківську зараз. І журнали, і телебачення нас підтримує. Знаю, були. Тобто, так, приємно це. І дійсно, проєкт цікавий, проєкт ефектний, видовищний для загалу, і він дуже потрібний. Це щось таке нестандартне, воно нестандартне і новинка для міста нашого, принаймні. Це, так, це для Франківська новинка. Проєкт мав місце у Львові ще в 16-му році, він зародився у Львові, і на сьогоднішній день по Україні він вже почав поширюватися. В цьому році, в 17-му, цей же ж проєкт відбувається тепер і у Івано-Франківську, і в Харкові, і в Луцьку починається теж. Тому можемо говорити сміливо, що він набирає обертів і йде до... Скоро охопить всю Україну. Ми, ну, Андрій, ти не образишся, я хочу спитати нашого гостя. Ярославе, розкажіть, будь ласка, ми знаємо, що ви не місцевий шеф-кухар, ви до нас приїхали з Львова, так? Розкажіть про себе, розкажіть про свій робочий стаж, можливо, щось про свою роботу, розкажіть щось. Мене звати Ярослав, я насправді, можна сказати, навіть місцевий, тому що я родом з Коломиї, з-під Коломиї, та це села. Я колись працював в Івано-Франківську багато, де в закладах, я тут навчався. Але так сталося, що я зараз працюю у Львові, працюю шеф-поваром в ресторані «Мускат». Ось. І приймаю участь в цьому проєкті вже другий рік. В ресторанах я працював фактично на всіх посадах, починаючи з офіціанта і закінчуючи шеф-кухарем. Тобто розвивався в цьому напрямку. Це такий кар'єрний ріст. Можна сказати і так. Просто дуже подобається взагалі гастрономія, ресторанна робота, не в залежності від посади, яку займаєш. Ось, свою роботу треба любити, і на даний момент я люблю свою роботу і розвиваюся в цьому напрямку. Це головне. Так. От ви згадали, що ви вже вдруге приймаєте участь у проєкті «13 шефів». Чому так? Чому? Першого року вам було замало? Чи недостатньо? Як це сталося так? Ні, чому? Взагалі, проєкт початково, тобто, коли він засновувався, цей проєкт, це було більше для розвитку і для стимулу для кожного шеф-кухара. Тому що в будь-який ресторан, всі знають, що серце ресторану – це є кухня, а відповідно на кухні головний – це є шеф. І інколи шефи можуть дати
дозволити, це творчі люди, і можуть дозволити собі там таку легеньку слабинку, не розвиватись. І цей проєкт зроблений з тим, що коли два шефа, там 3, 4, 10, 15, накривають гастрономічний вечір і хочуть здивувати інших шефів, відповідно, вони є стимул для розвитку. От так було ізначально. Але зараз вийшло, що це ще є якісь в якомусь роді змагання. І в першому році я, на жаль, навіть не увійшов в тройку. Я зайняв четверте місце. І, це теж чудово. Скільки учасників було? 14 чи 15. Ну, ось, там ось, трохи мінялися на протязі року. Але ну, все-таки хочеться. Тобто ви розчарувалися і. Не розчарувався. Якщо б розчарувався, я би не участвував другий раз. Ярослав просто не зупиняється. Він ставить ціль і йде до неї. Я хочу перше місце там, ну або хоча б фіналістом тройку. Ага. Тобто такі. Відчуває власний потенціал, тому і. Так, ну а доповнити до Ярослава можна те, що насправді впродовж проєкту можна побачити наочно, наскільки змінюються і розвиваються самі шеф-кухарі. Вони починають знаходити нові рецепти, нові поєднання смаків. Загалом вони стають один з одним більш комунікабельні. І це ми прослідкували вже тільки на прикладі трьох вечерів у Франківську, де на першій вечері, коли ми об'єдналися вперше, всі були ще досить стриманими і сором'язливими, придивлялися більше, такі були, не спішили багато висловлювати думок. І вже лише на третій вечері ми побачили просто форум цілий такого живого спілкування, гастрономічного, обміну думками, баченнями, зауваження, поради, запитання. Це було дуже цікаво спостерігати. І ніхто не ображається? Ну, тут всі професіонали, учасники, і вони... Поки що не ображається. Вони все одно, якби, має місце змагання, але я думаю, що основна цінність проєкту – це той загальний досвід, багаж знань, який кожен з шефів для себе виносить в кінці проєкту. І, тобто, тут основне – бути учасником і здобути нові знання, поділитися своїми. І таким чином розвивається взагалі гастрономія і рівень ресторанів в місті в цілому. От, Ярославе, чи винесли ви цей багаж знань, про який згадує Андрій, з першого року? Тут є трішки нюанс. Коли раніше і ще давно шефи між собою, коли набирали для себе якийсь багаж знань, досвід, вони старались між собою не, можливо, навіть не ділитися якимись секретами. Що дає цей проєкт? В тому, що він відкриває людей. І правильно дуже Андрій сказав, що на перших вечерях всі дуже мовчазні, тому що кожен хоче залишити при собі свій секрет, як це буде його якась там фішка, де він от на своїй вечері зробить великим бонусом. Потім, коли проходить 2-3 вечері, це вже настільки, це вже як сім'я. Шефи між собою спілкуються, вони поза межами проєкту телефонують один одному, питають поради, відповідають, діляться інформацією. Тут не тільки нові рецепти, багато знайдено нових продуктів, які до цього не використовували. Тому що кожен шеф хоче представити свої знання на піку, ну, то що він може видати. А ще різні кухні представлені, правильно? Українська, різні, там, італійська кухня. Я особисто представляв старослов'янську кухню. Андрій був у мене на вечері, і він бачив речі, тобто, які ми робили. Це було навіть варення з бруньок ялинки, і та український трюфіль, корбан. Багато речей, які не використовують. Ну, це мені допомогло, що я родом з Коломиї, і в нас, якби, традиція, я багато звідти витягну. Коли моя вечеря закінчилась, багато шефів я просто повіддавав рецептури, повіддавав продукти. І так само для себе я взяв від тих же 14 шефів колосальну кількість інформації. І ніхто в собі її не закривав, як це було раніше. Всі старались там, от я маю свій секрет, до мене люди ходять, все супер.
ділитись не можна, тому що не можна. А коли йде таке інформація, колосальна кількість, то вся гастрономія України, відповідно, піднімається на вищий рівень. Тому що треба щось нове, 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 нове. А ну, чи, от, чи не відчуваєте от ви себе якось більш досвідченим в новому колі вже цього року? Чи не ставлять учасники інші до вас більші вимоги? Нема такого? Ні, ні. Ну, воно, я ж кажу, це як сім'я більше. Це як сім'я. Так, тут не так б'ється на ті оцінки, на це змагання, як уже просто йде дискусія, поділитися інформацією, показати, що ось я можу такі речі, і ну, можете користуватись моїми напрацюваннями. Тобто, коли йде сам проєкт, про оцінки, оцінювання, вже задумуються учасники на гала-вечері, на останній вечері. На протязі року ніхто не переймається балами, щоб там комусь зменшити чи збільшити. Просто спілкуються, ось є такий продукт, є така технологія, такі речі. Клас. Ось ніхто за це не переживає. І важливо доповнити до моменту, ми зачепили питання української кухні саме. І наступна основна ідея проєкту «13 шефів» – це розвиток саме локальної кухні, продуктів наших місцевих. Тобто в нас є одна з обов'язкових умов, що на вечері продукти, які використовує шеф-кухар, мають бути максимально, можливо, місцевими. Тобто, і якщо це навіть ресторан італійської кухні, так як в нас була перша вечеря в ресторані «Фабрика» у Франківську, всі продукти 100% були наші місцеві тут з Карпат. Це були і сири, і трави. І шишки, пам'ятаю, були. Так, так. Потім, якщо ресторан французької кухні, друга вечеря в «Профітролі», так само це реально і було доведено шеф-кухарем цього ресторану, що всі страви французької кухні, навіть равлики, і всі були теж з наших українських ферм, все місцеве теж. Тому ідея в тому, щоб є взагалі тенденція в світі така, якби у всіх ресторанах споживати їжу сезонно і їжу локально. І ми хочемо зараз популяризувати це саме в Україні, бо в нас дуже багаті землі на хороші якісні продукти, і потрібно розвивати їх і застосовувати в ресторанах, і часто просто немає такої необхідності це привозити десь здалека, враховуючи, що це може і на свіжості позначатися, а використовувати наші місцеві і просто розвивати ці смаки нові, знаходити. Тому і воно не буде відрізнятися ж наскільки. Можливо, навіть смачніше буде. Часом може бути смачніше, часом просто знаходять взагалі нові абсолютно страви виникають, нові ідеї, яких до цього не було. І після проєкту вони вже вносяться в меню і з'являються вже для всіх горожан, для гостей цього ресторану. Вони вже доступні в цих закладах, щоб скуштувати. І це якісні, дуже смачні страви, які вже пройшли таку перевірку прискіпливу, можна сказати, професіоналами, шефами. Але буває таке, що от шеф-кухарі готують страви з меню, не якісь от такі от вигадані, якісь свої, можливо, які вони десь там тримали на пізніше. Тобто, чи є таке, що дають з меню? Може бути щось мене були з меню. Так. Тобто є такі варіанти? В першому проєкті, перший рік, я приймав вечерю шеф 13 в ресторані «Лемберграф». Ось. І в мене була друга страва, це були ребра свині. У мене піч українська стоїть на кухні. Ось. І я готував з меню. Тобто ця страва була з меню. В соусі барбекю там з квашним помідором, ну, це рецептура. Трішки видозмінений, ну, це тільки подача була, щоб зробити і іншу візуалізацію. Але були позиції, які... І багато страв також залишилося в ресторані, там в меню потім. І десерт, і... Це може мати місце, так, абсолютно, бо і одною з теж умов
ресторану як учасника – це дотримання концепції його як закладу, як ресторану. Тобто, якщо ресторан, відповідно, в Ярослава старослов'янської кухні, і ідея в тому, щоб на цій вечері, яку Ярослав приймав, всі страви відповідали концепції цього ресторану. Ну і, звичайно, дотримувались локальності використання продуктів. Тому страва може бути взята з меню, яка вже там присутня, і за бажанням шефа вже видозмінена там в плані подачі якихось декорацій для більшого ефекту візуального, наприклад. От ми вже так багато говоримо про цей проект, про ці вечері. Думаю, глядачам вже стало дуже цікаво, вони б хотіли побачити. На жаль, відвідати вони не зможуть, тому що вечеря вона тільки для шефів, тільки для професіоналів, але ми маємо змогу поділитися з ними відео, правильно ж? Так. Ну, на цьому я вам дякую, Андрію Ярославе, за те, що завітали до нас. Вам. Гарної вам сьогодні вечері. Дякую. Смачної, смачної, яскравих вражень. Ну, а нашим глядачам пропоную переглянути однієї, відео однієї з попередніх вечерів. Дивимось.